Шановні колеги, 3 тижні тому «Народний фронт» зареєстрував проект постанови про звернення до міжнародної спільноти щодо неприпустимості будівництва газогону «Північний потік-2». За цей час уряд США заявив проведення санкцій проти компаній, які будуть брати участь у будівництві «Північного потоку-2». Європарламент ухвалив законопроект Єврокомісії, який поширює єдині правила внутрішнього газового ринку Євросоюзу на цей проект. Тільки профільний комітет Верховної Ради ніяк не може розглянути на своєму засіданні цю постанову, щоб парламент нарешті зміг її проголосувати. Тим, кому здається, що протидія будівництва «Північного потоку-2» не така важлива для України, я нагадаю, що йдеться про російський «Газпром», співпраця з яким завжди містить серйозні ризики. Якщо наперекір інтересам Європи «Північний потік-2» буде збудовано, то громадяни європейських країн дуже скоро відчують російську люб'язність через диктат «Газпрому». Хочу нагадати події 1 березня цього року, коли в Європі були морози, і «Газпром» знизив тиск у трубі, зменшивши обсяги постачання продукції в Європу. Nord Stream 2 треба поховати, бо це план енергетичного упокорення всієї Європи. Імперська держмонополія «Газпрому» ніколи не відокремить бізнес від гібридної агресії проти Європи. Хімічна атака Росії на Британію і нові загострення стосунків між Росією та Заходом – це ілюстрація дикунства Кремля і психічної нерівноважності російського диктатора. Впроваджуючи «Північний потік-2» в таких умовах абсолютно безвідповідально. Ми повинні донести це до всього світу і показати у цьому питанні однозначну позицію українського парламенту. Фракція «Народний фронт» закликає народних депутатів і профільний комітет підтримати нашу постанову. Цієї постанови ми також звертаємося до президента та уряду України ініціювати консультації з Єврокомісією з питань «Північного потоку-2» відповідно до підписаної угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною.